До кого вчора приходив Миколай? Всім привіт, з вами знову Макс. Давно не було повноцінних таких відео, не було коли. Ну, сьогодні вийшла така нагода, такий прекрасний сніг падає. 7 грудня сьогодні. І питання до вас, глядачі. До кого вчора приходив Святий Миколай? Подарунки вам приніс? Там конфетки, якісь апельсинки, мандаринки, різочку, ось скільки їх є. Тому буде таке сьогодні відео, просто я вам розповім, як то кажеться, що деколи. Коли будуть свята, наприклад, 18 листопада мене поздоровляли з Романа. Це було цікаво. Потім я не знав, коли Миколая. Виявляється, з 5 на 6 січня. З 5 на 6 грудня. Тобто, все трішки міняється. Але я вам скажу, що я не проти особисто того всього, тому що любі зміни в житті, вони, в принципі, йдуть до кращого. Тобто, як людина собі запланує, так воно і буде. Тому говоримо, коли будуть цього року наші українці святкувати Різдво. Зараз подивимось. Я все на пам'ять не вивчив. І, значить, так. Свята вечеря цього року буде, і вона буде ще в 2023 році, 24 грудня. А мала би бути 6 січня 24 року. Тобто в нас буде свята вечеря скоріше. Буде 24 грудня. Різдво буде 25 грудня. Щедрий вечір буде 31 грудня, а не 13 січня. Новий рік, я думаю, Новий рік поміняється. Ні, Новий рік буде 31 грудня на 1 січня. Водохреща 6 січня тепер буде, а не 19. Буде скоріше. Стрітення 2 лютого. От теж я не знаю, чи воно помінялось, чи не помінялось. До речі, пишіть в коментарях. Тепер можна детальніше більш поговорити, що роблять на ті свята. Тому що ми такі старші люди, нам міняй, не міняй. Ми будемо пам'ятати і 24 грудня святвечір, що він буде, тому що будемо робити для дітей. І будемо пам'ятати 6 січня. Так, ну, наші батьки нас навчили, ми так завжди святкували. Тому поговоримо про це. Святвечір. Цього року святкуємо 24 грудня, раніше 6 січня. У цей день заведено прикрашати оселю рушниками та соломяними павучками. Увесь день віряни не їдять нічого, доки не зійде перша зірка, що сповіщає про народження Ісуса Христа. Після чого до столу подають 12 страв. До речі, дуже класна штука. Я це пам'ятаю, сніг засипав телефон, будемо тримати так. Він починає бжикати. Так, на чому ми зупинилися? Зупинилися на тому, що я ті свята дуже сильно пам'ятаю. Тому що ми завжди як? Ми малі діти, тобто батьки готують тих 12 страв, тобто все, ніхто не їсть, постить. Все як має бути. Ми діти що? Пішли, хокей пограли, на санках покатались, прийшли, поїли все, пісне, ні ковбаси, ні м'яса, нічого не можна їсти. І нібито не можна колядувати. Але, повірте, ми ходили і 6 січня колядували. Так що не знаю, як наша молодь буде це сприймати от зараз з тими новими святами, будемо бачити надалі. Ми всі, в принципі, чекали 7 січня. Тому що 7 січня вже все можна. Можна було поїсти, попити, в гості ходити, колядувати. І ми всі дійсно колядували. Ходили по хатам, друг другу передавали, там файно дають, там не файно дають. Ну це було взагалі так весело катити. А бувало таке, що ми як ходили в багатоповерхівки, то ми всі квартири дзвонили і просто співали. Хтось звідкись вийшов, дали нам якісь гроші, хтось не вийшов, та й Бог з ним. От таке було веселе свято. Різдво. Різдво. 25 грудня. Раніше 7 січня. Святкування народження Ісуса Христа у Вифлеємі.
найбільше християнське свято, у цей день потрібно відвідати святкову службу у церкві. Обов'язково до церкви ходили, потім збиралися гості. До речі, в цей день, не знаю, дай Бог, щоб було це і зараз, тому що цей день якраз приїжджали гості, тобто родина до родини приїжджали, там куми до кумів приїжджали. Тобто ходили по гостях цей день. Це було дуже класне свято, всі колядували, і так, як я говорив вже попереднє, діти просто ходили по всім домам, як то казали, ніхто не був чужий, всіх вертепи. Вертепи – це взагалі шикарно. Я надіюсь, що от подивимося, як буде 24-25 грудня, будуть ходити вертепи, не будуть. Ну, подивимося. Так що така ситуація, дивимося далі. Новий рік не змінився, буде з 31 грудня на 1 січня, бо я ж то шуткував, все змінилося, а Новий рік не змінився. Ну, весь світ святкує Новий рік в один день, тому що це перехід часу, тобто старий рік закінчується, Новий рік починається. Всі знають, що в цей рік треба робити. Кожен святкує по-своєму. Так що всіх вас вітаю, дорогі мої підписчики, особливо самі активні, оті, які пишуть коментарі, взагалі просто, не знаю, красавчики, я би сказав. І я обіцяв, що буде розіграш. Під цим відео самий найкращий коментар, я його потім виберу, я зроблю тій людині якийсь сюрприз. От реально, буде якийсь сюрприз. Так що пишіть щось, видумуйте, ну чому подивитися відео і не написати щось. Так що ласкаво просимо в коментарі. О, тепер Василя. Василя тепер буде 1 січня. Зразу Новий рік і зразу Василя. Тобто відсвяткували Новий рік, перейшли в Василя. Цікаво. Раніше було Василя 14 січня. Тобто якраз той день святкували Василя, люди ходили, сіяли до хати, тобто кожного ранку. І люди дійсно чекали цього, тобто, щоб прийшла, допустим, людина, там хлопці якісь, і файно засіяли хату, там, чи квартиру. Бо чим більше посієш, тим буде якийсь продуктивніший рік, більше буде щастя, здоров'я, грошей, і щасливий буде цей рік. І люди пускали, засівали так, я пам'ятаю, я особливо засівав так, що просто капець. А мій Роман, мій брат рідний, Романчук Роман Романович, він так засівав, я коли з ним ходив, це був просто капець. Він брав повні такі великі кишені, він прям своїми тими ручищами, він так засівав ту, не знаю, хату чи квартиру, що там треба було, не знаю, цілу ферму потім курей чи кого там запускати. Я просто згадую ці всі ситуації, навіть пам'ятаю, як дехто, о, та хвати, мені хвати, ні, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. От так воно було, бляха-муха. Оце життє, я не знаю, ото емоції, я прям згадую це емоції такі, що просто капець. Ладно, дивимо далі. Водохреща, тепер буде 6 січня, буде знов скоріше, а не 19 січня. Надіюсь, 6 січня так само всі зберуться, ну, на річки ми збираємося, купаємося, хто де, хто на озері, хто що має, в ополонці купається, тобто, я не знаю, я ще, не знаю, ні одного року не пропускав. Надіюсь, і цього року не пропущу, прийдеться 6 січня, а потім ще й 19-го. Ну, не знаю, буде видно. Стрітення 2 лютого. Про стрітення я так дуже сильно не знаю, бо я вам сказати чесно, я не сильно така побожна людина. Тобто я вірю в вищу силу, вірю в Бога, в церкву ходжу. Ну, тобто, я не є фанатик. Ви знаєте мене, я ходжу по Карпатам, я там бачу, відчуваю щось інше. Але поважаю традиції. Традиції поважаю, які навчили мене батьки. Тобто, ну, це свято, це сімейне свято. І ті свята, вони, як вам сказати, вони єднають родини. От, наприклад, там десь якісь розногласия, там десь туди-сюди. Тут свято прийшло, родини зібралися, помирилися, десь там 50 грам тяпнули, тик-тик-тик, і все файно стало. Воно має бути, цей круговорот. От зараз, не знаю, старші люди будуть так собі переходити, молодь, я думаю, дітей навчимо, діти будуть, ну, не знаю. Ладно, тут діло не в тому. Діло в тому, тепер питання до вас, глядачі. До вас, глядачі, питання, я виключаю вже патефон. Це спонтанна така ідея,
якщо чесно. І питання до вас. Як ви от всі до такого відноситесь? От, ну, всі українці, в принципі, всі, які святкують, які от знають ті традиції, пам'ятають ті традиції з дитинства, коли їх вчили з малку. Тобто, я пам'ятаю з малку, як мене тато завжди був, ну як там, спочатку і Роман, і Едік, і всі от терли хрін. А потім він мене. То ми лижні маски одівали, я особисто, бо мій тато любив таку хренячку зробити і зробити на, ну, на ті свята багато, щоб було на півроку, бо це вітаміни. Буряк з хреном, це просто вітамін, капець. І батя на це свято робив прямо на цілий рік. Він от буряк зберігав, він хрін. Ну, хрін ми теж копали. Ми хрін копали його, зберігали в підвалі. І на Новий рік треба було стільки його накрутити через м'ясорубку. Я лижні окуляри вдівав і це крутив. Я крутив, плакав гіркими сльозами, дихати не міг. А потім ми то все їли. В Карпати так само, в дитинстві тато нас так возив, що я ті Карпати ненавидів. Трошки поїздив по світу, прийшов час, і я тепер без Карпат жити не можу. Тому, можливо, я з теми трошки збився. Все, завершуємо наше відео на такому питанні. Будь ласка, всі пишіть в коментарі мені, як ви ставитесь до того перенесення свят, і чи легко вам буде перейти, наприклад, з наших традицій, що ми робили в ті часи. Ну, тобто, це ж серйозно. Тобто, було 19 січня водохреща. Люди всі настроювали, тобто 19 січня купатись там туди-сюди. А тепер буде 6 січня. Так само всі свята. Це ж треба перенести, тобто, поміняти свій мозок. Я рахую, що це добре. Пишіть, як ви думаєте. Кожному відповім. На любій мові. На українській, на російській, на японській, на китайській, на англійській, на любій мові. Пишіть, всім відповім. Як то кажеться, Google в поміч. Там можна все перевести, на всі питання відповісти. Тому, якщо зайшов контент, подивіться інше відео, підписуйтесь. І до нових цікавих відосів.